Ну как-то так. Да я две цифры сказать. Там не подвозили жратву, да, в среду будет, 3 недели. 3 недели не подвозили жратву. Сегодня уже будет 7-й день, нам не подвозят воду. Шторм провален, блядь. Все в говне, всех убили. Вот и все. И сейчас перед нами стоят рэпы хохлядские. Жрать хочется и пить. Вот вся война. Армия страны, армия народа. Какая страна, блядь, и армия. Вас там не прослушивают? Да хули. Броник уже снимаю сегодня, нахуй, носить его. Если ранены, блядь, не вывозят, нахуй. Тут 200-е валяются в поле. Их забирают, потому что забрать возможно. Связь какая-то есть со штабом? Почему они ничего не делают? Ничего не делают. Всем похуй. Всем вообще насрать. На нас, блядь, тупые хуй. Я хотел спросить. То есть вообще ничего не заняли даже? Нисколько вообще? Все, что заняли, все уже отбили. Они отбили? Да. Всех поубивали, отбили все. И все. Вот и все. 100 человек положились лихом за несколько дней. Это только первая линия ходила? Это ходила первая линия, да. Все, и никого больше нет. Ни второй, ни третий. В смысле ни второй, ни третий? За зэками никого нет. Вообще все про... Фактично, минулий день, минула доба, це були постійні повітряні тривоги. По самому Харкову обстрілів не було, але вчора пізно вечором по області були ракетні удари біля Ізюма, недалеко по населеному пункту. Окрім того, у нас досить гарячий напрямок, посилились бої на Куп'янському напрямку, це північно-східна Харківщина. Складається враження, що трошки похолодало і окупаційні війська хочуть знову штурмувати лівий берег Оскола. Тобто Куп'янськ, він в основному знаходиться на правому березі, на високому березі річки. А Оскіл – це така природна перепона, що яку росіяни не можуть взяти. Лівий берег, де вони знаходяться, він такий болотистий і таке враження, що зараз похолодало, вони ждуть холодів і посилюють бої. Там досить гаряче на тому напрямку і там постійні обстріли. Постійні обстріли йдуть і авіаудари, і безпілотниками. Селище Борова, це таке невеличке селище, але там зараз майже щодня, причому мешканці вже привикли, що чомусь з 22 до 23 їх обстрілюють. І там по критичній інфраструктурі в основному йдуть обстріли, у мешканців проблеми зі світлом. Ну, звісно, опалення в нас ніде немає. Ну, така проблема із ситуацією на даний момент. Ні, ну сподівання в нас, скажімо так, нас не зламати, тут мови немає. Ми вже мілітарі місто. Я вже взагалі говорила і говорю, і студентам своїм кажу, що, знаєте, пора Харкову повертатися до самого себе, до полкового устрою. Харків – це ж завжди була територія такого фронтиру, територія, де було дике поле, і де він фактично формувався, ця територія формувалася як полкова територія, де населені пункти забезпечили окремі козацькі полки. І так було, доки Російська імперія не зруйнувала той устрій і не зруйнувала це місцеве самоврядування. Так було доти. І фактично зараз йде до того, що знову це буде відновлюватись, на мій погляд. Тому що тут мілітарі територія, тут зовсім вже інше навіть мислення в людей, таке безпекове більш мислення, люди розуміють, що в першу чергу треба, що в другу. У нас є, знаєте, бонуси проживання в Харкові. У нас, наприклад, ну, вже з часів повномасштабного вторгнення у нас безкоштовне метро, трамваї, тролейбуси. Ну, як, 2 місяці тоді не працювало весною 22-го року, ніякий транспорт, а вже з травня місяця 22-го все безкоштовне. Тобто бонуси нібито є, але це щоб швидко, якщо що, тікати тут. Або щоб швидко, бо діти навчаться в метро, щоб дітей швидко туди завезти. Це для того. Ну, але разом з тим, оцей, мені здається, що буде якийсь новий бренд Харкова. Так,
Харків був і купецьким містом колись. Харків був студентським містом. Харків був науковим містом. Але зараз мені здається, що Харків вертається до полкового устрою, до мілітарі міста. Дуже багато видно цих технологій, і люди тому сприяють. І, знаєте, спокійно до цього відносяться люди. По Харкову української мови стало значно більше на вулицях. Таке враження, що люди звільнились з окоп. Оце старше покоління, бо Харків фактично дуже був русифікований саме в 50-60-х роках. І оці старше покоління, 70-80, вони раніше тільки вдома спілкувалися таким, ну, українським суржиком, а зараз вже на вулицях. Молоденькі мами зараз, досить таки літературної мови з діточками, я чую, говорять. Тобто стало, ну, от просто як звільнились, як перестали соромитися. Щодо воїнів. Я, ну, оскільки волонтерів в шпиталі і спілкуюся з воїнами, ну, ми там цю проблему мови не піднімаємо. Я нікому не кажу, що там, що я політик. Ну, ми взагалі це не піднімаємо, тому що, ну, ми там для іншої цілі. Але що я помітила? Вони самі між собою про це говорять. І вони між собою говорять таку річ. Тобто, коли вони йдуть у бій, і коли у них іде якась рознарядка, що робити, як організовувати бій, вони всі говорять українською, тому що термінологія, накази, все українською. Так, в самому окопі можливо, так, знаєте, побутово, але для спільного розуміння українською. А тепер дивіться, я розумію тих львів'ян, я розумію тих людей, які говорять, що чому не державною. Ага. Дуже багато людей втратили з якихось рідних родичів, і російська мова, вона фактично сприймається зараз як зброя. Пройде час, вона буде сприйматися як мова. Людей вбивали за українську мову, і це тому дуже болісно багатьма сприймається. І треба розуміти, що у приватному просторі, звісно, кожен може говорити як може, але коли виходиш в публічний простір, це для багатьох стає дуже таким згадкою про якусь травму. І цей момент теж треба враховувати всім насправді. Бо зараз це зброя Росії проти України. Що ми можемо зробити? Це ж війна ідентичностна, це ж не так. Просто війна за територію, ну, скажімо так. Тому, а це мова, це ядро ідентичності. Ну, тобто, що тут робити? Є, буде таке. У мене був конфлікт у Польщі такий в магазині з російськомовним. Я була в Інституті безпеки у січні. Ще тоді можна було депутатам виїжджати в місцевих рад. І я їздила на конференцію і на стажування. І в магазин пішла щось купити. І поляк мене, бо не до польської розумію, попросив щось, я картку розраховувала, щось там спитав, що я не зрозуміла, що там натиснути. І мужик якийсь ззаді, давай швидше, нажимай, я спішу російськомовно. Я повертаюся, кажу, перепрошую, мовою агресора зі мною не розмовляють. Я сама з поляком розберуся. Я з Харкова, ти не поняла. Кажу, о, кажу, яка цікава ситуація. Я з Харкова. А ну, давайте поговоримо. У нього очі такі великі стали. Ти що, правда з Харкова? Я кажу, я теж. А ти, кажу, звідки? З ХТЗ. Я кажу, а ну і Відна, кажу. Тобто... Зразу стушувався, зразу якось йому стало незручно, а брав пиво зранку, купував. Ну, і не зрозуміло, що він там робив, 40-літній мужчина в Польщі, знаєте. Ну. Тобто є такі ситуації, він стушувався, він зразу, та ну, а теж з Харкова, ну тоді ладно, тоді все. Ну, на жаль, наші люди того не розуміють, особливо багато харків'ян, які зараз знаходяться за рубежем, що вони фактично є носії культурної дипломатії України. Вони в першу чергу їх там сприймають, як оцей прошарок людей з України, які несуть її цінності. І вони це забувають, на жаль, тому... Якось теж треба їм це пояснювати більше, можливо. Ну, бачите як, не працювала наша держава над патріотичним вихованням, не працювала. У нас же ж, дивіться, скільки колаборацій серед вчителів, скільки колаборацій на низовому рівні влади на Харківщині. У нас, знову таки почну, коли зверталось в Міністерство освіти, що, будь ласка, верніть політологію для тих територій, для всіх спеціальностей, обов'язковою дисципліною. Для тих територій, де була окупація, йде прикордонні з Росією, щоб ми хоча б могли пояснювати, що таке влада, як співвідноситься, що таке демократія, що як погано, коли є авторитаризм, щоб ми це могли пояснювати і фізикам, і хімікам, біологам. Мені Міністерство освіти відповіло, що в нас демократія, хай самі університети вирішують. А університети на це немає годин, немає коштів. І отака ситуація. Тому в нас, знаєте, якийсь бур'ян проростає. Бур'ян завжди швидше проростає в освіті. І в цей момент, коли ми не маємо патріотичних дисциплін, а саме собою, воно ж не буде. Треба, щоб держава займалась трошечки освітньою політикою на отих територіях. Тобто, ну, пожинаємо те, що не сіяли, скажімо так.